Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». Далі будемо говорити про забруднення повітря і малі гранти, які допоможуть вирішити частково цю проблему. А гість нашої студії Олексій Терлевський, куратор громадського моніторингу «Еко-Сіті» і керівник громадської організації «Free Arduino». Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій, перед тим поговоримо про гранти, давайте поговоримо все ж таки про проблематику забруднення. Наскільки забруднене повітря – це проблема характерна для нашої області, обласного центру, і які куточки Прикарпаття можемо назвати найбільш забруднені, які найбільш екологічно чисті, скажімо так? Ну, хочу сказати, що за останніми дослідженнями європейськими від Ембер, саме Бурштинська ТЕС є найбруднішою тепловою електростанцією Європи, визнана. Вона найбільше забруднює повітря діоксидом сірки, також визнано Україну як найбільш забрудненою країною Європи по дрібнодисперсному пилу. Тобто Україна перевищує по дрібнодисперсному пилу всі країни ЄС, разом взяті з Балканами і з Туреччиною. Це останнє дослідження, тому в рамках навіть цього дослідження ми можемо сказати, що Прикарпаття, де якраз зосереджена Бурштинська ТЕС, це є третім по забрудненню підприємством України і найбільш забруднюючою ТЕС цілої України. Тому у нас ця проблематика суттєва, проблематика промислового забруднення повітря в нашому регіоні. Щодо найбільш забруднених районів нашого міста, я хочу сказати, що, слава Богу, опалювальний сезон вже пройшов, і ми не спостерігаємо такі піки забруднення по дрібнодисперсному пилу, але останні наші дослідження, коли ми почали моніторити гази, ми бачимо, що в нашому місті не все добре з діоксидом азоту, і переважно це є центральні частини міста, де є щільний автотрафік. Як ми знаємо, найбільшим забрудником по даній речовині, по діоксиду азоту, є автомобільний транспорт. І коли у нас щільний трафік, коли у нас корки на дорогах, саме в цей період ми фіксуємо найбільші концентрації діоксиду азоту, навіть які перевищують і гранично допустимі концентрації, встановлені в Україні. Коли ми говоримо про Бурштинську ТЕС і про забруднення діоксидом сірки, який радіус цього забруднення? Тобто воно все Прикарпаття, скажімо, обласний центр потрапляє в зону впливу? Якщо говорити саме по діоксиду сірки, то це досить активна речовина, взаємодії з водою, це створюються кислотні дощі, вона взаємодіє з будь-якими хімічними речовинами. Вона утворює солі, вона утворює інші також шкідливі речовини. Тому переважно цей негативний вплив діоксиду до сірки – це безпосередній близькості біля Бурштинської ТЕС. Воно не може, ця речовина, поширитись на великі відстані, тому що вона досить активна, вона буде вступати в реакції одразу, як буде вилітати з труби. А якщо говорити про види діяльності найбільш небезпечні для повітря, то що би ви, ми вже згадали про опалювальний сезон, тобто це безпосередньо згорання, так, в твердопаливних котлах, я так розумію, автомобілі, теплоелектростанції, що ще таке є небезпечне для повітря, на що варто звертати увагу? Так, уже в цілому світі, зокрема в США та в Євросоюзі, привертають увагу до високих концентрацій приземного озону. Це така речовина, яка в високих шарах атмосфери, вона захищає землю від ультрафіолетового випромінювання, але коли вона спускається нижче, саме в перебування людей, вона є досить сильним окисником. Приземний озон дуже швидко може пошкодити наші легені, і вдихання надмірних концентрацій приземного озону може викликати атипові пневмонії. Саме влітку постає така небезпека, тому що більший сонячний день, сонце більш активне, і саме під час сонячної радіації розбивається молекула кисню на атомарний кисень і утворюється приземний озон. Ну, утворюється озон, а вже конвекційні рухи з атмосфери, коли надвечір опускається роса, тобто більш холодне повітря з верхніх шарів атмосфери спускається донизу, ми тоді саме моніторимо ці високі концентрації приземного озону. Він також є досить небезпечний для людей, і з таких основних рекомендацій, коли досить хороша сонячна активність, то в цей день бажано провітрювати свої оселі впродовж дня, ні в якому разі не надвечір, тому що саме надвечір якраз і збільшується ця концентрація приземного озону. Ви моніторите фактично повітря. Я так розумію, що, напевно, найбільш активний моніторинг – це ваш моніторинг, тому що ми знаємо, що такої системи моніторингу якості повітря
не все українському, навіть на локальному місці немає державної. Ми намагаємося, державні системи моніторингу є зараз новітні, вони встановлені в Києві, вони встановлені в Дніпрі. На жаль, на Прикарпатті немає новітніх референсних постів моніторингу, які би ми могли моніторити ці всі речовини. Так, ми, як громадський моніторинг Екосіті, ми намагаємося більш детально аналізувати якість повітря не тільки по дрібнодисперсному пилу. Ми розуміємо, що є шкідливі гази, і ми це бачимо, наші сенсори це моніторять. Тому ми піднімаємо таку проблематику. Наша праця, вона співпадає з векторністю Європейського Союзу, співпадає з векторністю Сполучених Штатів Америки. Тому що, коли ми говоримо про цю проблематику, з'являються вже такі підтверджені статті і в Євросоюзі, і в США, які також говорять про те, що є досить шкідливі і викиди від NO2, і викиди від СО2, і приземний озон, не тільки дрібнодисперсний пил. А в Україні говорять? В Україні так, на офіційному рівні. На офіційному рівні до нас прислухається. Я вже говорю, це вже досить позитивний результат. Вже ніхто так досить критично не ставиться до громадського моніторингу. Тим більше, що наша позиція полягає в тому, що громадський моніторинг не може бути в такому, можна сказати, дисбалансі з державним моніторингом. Навпаки, ми вважаємо себе індикативом, тобто ми розуміємо, що наші сенсори не є референсним обладнанням, але ми можемо доповнити цю систему моніторингу, тому що в держави, по-перше, не буде вистачати коштів на встановлення такого високоточного, високоякісного обладнання. Вони не зможуть моніторити в малих містах якість повітря, і при цьому ми будемо як індикатив показувати, чи є проблема в цьому місці. А вже після того, як аналізуються дані з громадського моніторингу, можна вже тоді зробити якісь висновки, можна дійсно в це місто треба поставити якийсь референсний пост моніторингу. Тому що вартість досить висока, проте різні технології вимірів, але вони мають хороше сходження. До речі, уже в минулому році на державному рівні в США станції громадського моніторингу американські були додані до карти Державного агентства з моніторингу якості повітря США. Тому там іде повним ходом зараз, можна сказати, таке вливання громадського сектора в державний моніторинг. Звісно, ставляться певні умови, які потрібно їх пройти. Навіть для нас, для нашого громадського моніторингу, це не є якась перешкодою, тому що у нас є своє програмне забезпечення, ми використовуємо перевірені вже сенсори, і ми зможемо навіть проходити такі умови, які ставить держава США перед громадським моніторингом США. А як часто ви проводите такий моніторинг? Скільки часу, скажімо, воно займає? От для того, що ви в одному місці, тобто ви приїжджаєте в якийсь населений пункт і в різних місцях робите замір? Чи як? Ні, перш за все, це стаціонарні станції, які встановлюють самі люди за вікном в своїх оселях. Ми збираємо з них дані, ми порівнюємо по колокації. Тобто у нас є, наприклад, декілька станцій, ми можемо порівняти ці дані в один період часу і зрозуміти, де забруднення більше, де менше. Накласти, наприклад, карту по вітру, зрозуміти, звідки переміщалося це забруднення. І таким аналізом ми вже бачимо, звідки саме джерело забруднення дає оце забруднення в місті. Також в нас є розробки мобільних станцій, за рахунок яких просто можна виїхати з цієї мобільної станції і моніторити якість повітря в будь-якому місті. Це є додатковим інструментом, тому що не завжди можна поставити станцію моніторингу, наприклад, біля автодороги. А коли ми вже маємо такий мобільний пристрій, ми можемо поїхати, де є щільний трафік, і відмоніторити, наскільки високі концентрації тих чи інших газів в безпосередній близькості до автомобілів. А от ви тенденції спостерігаєте, скажімо, ви моніторите ж, напевно, більше кілька років вже фактично. Так. За цей час які тенденції переважають? Переважають позитивні тенденції по дрібнодисперсному пилу. Коли ми починали моніторинг в кінці 2018 року, у нас було більше забруднення по дрібнодисперсному пилу. Далі з роками воно,
непомітно, але воно зменшується, і відповідно ми бачили мінімальне забруднення, якраз коли був карантин на початку минулої весни, ми спостерігали найменші, можна сказати, такі піки забруднень, саме коли був карантин, коли була припинена, можна сказати так, діяльність людська, і люди всі сиділи вдома, не працювали дуже багато підприємств, і ми тоді якраз спостерігали ці мінімальні піки забруднення. А зараз, на даний момент, ми маємо літній період, ми також спостерігаємо по дрібнодисперсному пилу мінімальні піки забруднення, але ми почали моніторити гази, і вже нова проблематика появилась. Тому все залежить від життєдіяльності людей, від промисловості і від метеорологічних умов. Тобто, якщо у нас немає вітряної погоди, то тим чи іншим чином у нас буде збільшуватись концентрація цього забруднення. Тому що вітер, він фактично очищає повітря в місті, він видуває це забруднене повітря. Також опади, у нас досить багато опадів цього року. Вода також очищає повітря, от краплинки дощу, вони поки летять з неба до землі, вони в себе вбирають цей весь бруд і повітря очищається. Тому і в дощову погоду ми спостерігаємо, що в місті Івано-Франківська, не тільки в місті Івано-Франківська, в будь-якому місті очищається. Очищається одразу повітря. От, власне, шановні глядачі, коли падає дощ, ви думаєте про те, що повітря очищається, в цьому теж є позитив. Давайте тоді перейдемо безпосередньо до гранту, грантової програми. Власне, сам проєкт Smog Alarm Ukraine фінансуватиме, я так розумію, це спільний проєкт україно-чеський, тобто ви і партнери в Чехії. Що це за проєкт, на кого він розрахований, протягом якого часу він буде тривати насамперед? Так, наші партнери, чеська неурядова організація «Арніка», підписали з нами договір по провадженню проєкту в Україні «Smog Alarm Україна» на 3 роки. Це є 2021, 2022 і 2023 рік. В рамках цього проєкту буде програма малих грантів для громадських організацій, для громадських об'єднань, для просто ініціативних груп, які будуть боротися проти промислового забруднення на місцях. Передбачається грантова підтримка в межах від 20 до 50 тисяч гривень на реалізацію свого проєкту, на реалізацію проєкту саме на місці, який буде вирішувати місцеву проблематику. Також ми вітаємо, коли до цього проєкту буде залучено більше громадськості, коли громадськість стане більш активною, коли вона буде приймати рішення, які будуть впливати на муніципалітети, які будуть впливати на бізнес, на підприємства будуть приймати. Саме в рамках цієї підтримки ми звертаємо увагу на таку процедуру, як оцінку впливу на довкілля, де громадськість може прийняти безпосередню участь і поставити, можна сказати, такі питання, які має вирішити підприємство, яке має пройти цю оцінку впливу на довкілля. Хочу нагадати, зараз оцінку впливу на довкілля проходить Калиська ТЕС. Тому активність громадськості, слава Богу, держава вже дає такі інструменти, де дійсно сама громадськість може вплинути на те чи інше підприємство, щоб зменшити викиди цього брудного повітря в атмосферу і зменшити цей шкідливий вплив на мешканців, які безпосередньо проживають біля цього підприємства. Тому це хороша нагода для всіх регіонів України і, зокрема, і для Прикарпаття, тому що у нас також не є все добре з промисловим забрудненням на Прикарпатті, це вже засвідчують і європейські партнери, про це говорять. Тому запрошуємо всіх написати грантову заявку. Грантові заявки будуть прийматися з 1 липня цього року. Їх буде розглядати комісія, і безпосередньо, якщо це зацікавить наших партнерів, буде втілюватись проєкт, який подасть навіть маленька громадська організація, навіть яка не має грантової історії, вона зможе долучитись до цього проєкту. Навіть можуть і долучитися і просто як активісти до цього проєкту, тоді вже прийдеться продумати процедуру співпраці з якоюсь громадською організацією. Тому, якщо є хороші ідеї, навіть в одній людини, якщо є хороша ідея, вона може її розписати і подати ці грантові заявці. Тема має стосуватися все ж таки забруднення повітря чи загалом промислового забруднення? Тема буде стосуватися, зокрема, забруднення промислового.
тобто від промисловості. Ми можемо якимось чином і підтримати проекти, які би привертали увагу до забруднення в цілому повітря, але все-таки, так як наші європейські партнери хочуть звернути увагу на те, що не все добре в Україні, і останні дослідження це показують, з промисловим забрудненням, тому акцент буде більше спрямований на промислове забруднення повітря в Україні. А яку суму коштів можуть отримати переможці конкурсу? Переможці можуть отримати, як я вже казав, від 20 до 50 тисяч гривень на реалізацію свого проєкту. Це може бути і 100% фінансування, це може бути і кофінансування, але яке не має бути менше, ніж 50% від загальної вартості проєкту. Тобто наш внесок, наш грант, він має переважати. Організаційні витрати на сам проєкт не мають переважати більше 10%. Тому що, ну, ви самі розумієте, можна написати грант і за те, що я, наприклад, курую цей проєкт, виписувати собі там більше дивідендів. Але у нас це обмежено, тому що, ну, більше 10% ви не можете прописати на організаційні потреби, але ми можемо фінансувати навіть і 100% цілого проєкту. Тобто це є один з таких плюсів. Може бути кофінансування, а може і не бути кофінансування. Угу. Де саме можна заповнити заявку, де можна більше інформації дізнатися, що шукати в інтернеті? Інформацію можна заповнити на веб-ресурсі наших партнерів «Чисте повітря для України», cleanair.org.ua. Ви можете знайти цей веб-ресурс за посиланням в Google. З 1 числа вже буде доступ до цих грантових заявок. Їх можна вже буде заповняти з 1 липня. І до? До середини 2023 року. А тобто можна продовжувати подавати заявки? Це буде довгий такий процес на 3 роки, але я би рекомендував все-таки подавати зараз, тому що може бути досить велика кількість хороших ідей, які будуть підтримані, наприклад, в 2021 році, і тоді вже буде, знаєте, стояти такий вибір, а кого ж підтримувати в 2022 і 2023 році. Тому бажано подати зараз свої ідеї на розгляд комісії, і це, ну, як би сказати, більше шансів на те, що ваш проєкт буде підтриманий. Яку ви мету ставити перед собою оцим, зокрема, конкурсом? Я так розумію, це все ж таки більше мотивувати людей до екологічної активності, так? Так, все вірно. Ми хочемо сконцентрувати увагу людей на проблематиці промислового забруднення в Україні. Ми хочемо допомогти у вирішенні тих чи певних місцевих питань. Ми хочемо зорганізувати співпрацю влада, громада, бізнес. Ми хочемо, щоб навіть і журналісти прийняли в цих проєктах участь. Можливо, будуть цікаві якісь журналістські розслідування місцеві, саме на місцевому рівні. Тому це все зосереджено на вирішенні проблематики промислового забруднення на місцях. З якими труднощами стикаються от з вашого досвіду і з досвіду, ну, тому активістів, з ким ви спілкуєтеся, саме екологічні громадські організації в Україні? Тому що все ж таки досить новий, відносно новий для нас напрямок, так, активізму громадського, і, ну, іноді небезпечна насправді така активність, але все ж таки, от що людей найбільше мотивує і що людей розчаровує іноді займатися саме екологічною активністю? Найбільше мотивує те, що люди, в принципі, займаються правильною справою. Вони розуміють, що потрібно якось зменшувати це промислове забруднення, щоб воно не мало такого суттєвого негативного впливу на їхнє здоров'я, на здоров'я їхніх людей. Тому люди розуміють, що це права справа, і вони цим займаються. Вони розуміють, що вони не займаються якимось там грінвошингом, там, чи займаються якимось екотероризмом. Вони займаються в те, що вони вірять. Це їх найбільше мотивує. І фактично вони розуміють, що ця проблематика не тільки там вони самі собі це придумали в голові, а й цю проблематику підтримує досить переважна кількість населення, навіть в тих містах, де вони проживають, відбуваються досить такі потужні акції від населення, коли на акцію просто по одному написі в Фейсбуці може вийти там від 300 до 500 людей. Тому ця проблема актуальна в їхніх містах, і вони розуміють, що вони рухаються в правильному напрямку до вирішення цієї проблематики. Найбільше, що їх демотивує, це перш за все, можна сказати, така дуже погана співпраця органів владних
з цими людьми. Тому що, наприклад, у Харкові, де існує коксохім завод, люди вже до 10 років виходять на акції проти цього заводу, який не має там, не мав ніяких дозвільних документів, отримав погодження на викиди, де харківська влада сказала, що люди до них не звертались. Хоча 10 років вже відбуваються акції. Тому таке демотивує. Також таких негативних аспектів є переслідування як активістів. Дуже багато людей боїться навіть банально поставити станцію моніторингу, яка би відображала дані для інших громадян, які би по цих даних могли себе застерегти від шкідливого впливу забрудненого повітря. Але коли починається дискусія проти підприємства-забрудника, все-таки вживаються якісь там неформальні дії відносно тих людей, і люди навіть деколи повертають ці станції громадського моніторингу, говорять, що ну я не хочу, щоб вона стояла в мене, тому що я написав пост в мережі, і потім до мене вже звернулися погрозами. Або, знаєте, є такі боти в мережі, які починають тобі виписувати всякі дурниці і погрожувати там. І це, знаєте, людина, яка розуміє, що вона хоче вирішити цю проблематику, ну, займається правильною справою, і на неї вже йде якийсь негатив, якісь погрози, і вона просто думає, ну, навіщо мені це? Тому дуже часто це є демотивуючим таким фактором. Тим більше, останній рік були такі випадки, коли на екоактивістів подавали в суд. Хороший кейс з Луцьку, коли подали в суд на активістів, і цілий рік тягнулися суди. От ви розумієте, вам потрібні ці суди, якщо ви маєте просто хорошу громадянську позицію. Нікому ці суди не потрібні. Слава Богу, Верховний суд прийняв рішення, де вже претензій до активістів ніхто не поставить, не поставить цей підприємство-забрудник. Але такі випадки існують. І хочу сказати, що ці всі випадки працюють проти підприємств-забрудників, тому що це все виноситься на загал. Знаєте, як люба дія, на неї є протидія. І коли дія спрямована від підприємства на просто пересічних людей, це дуже, дуже негативно сприймається іншими громадянами. Тим більше висвітлення відбувається, тим більше всі розуміють, що без інформаційного висвітлення ну, не можна робити цю справу. І тому завжди взаємодія із журналістами, і з іншими екоактивістами зі всіх регіонів. І ми один одного підтримуємо. Завжди є хороша підтримка. Київські екоактивісти підтримують івано-франківських, івано-франківських, луцьких. Ми підтримуємо і харківських активістів. Знаєте, це така модель, яка об'єднує цілу Україну, і тут уже немає там, знаєте, різниці на там, якою мовою спілкуються в Харкові, якою мовою спілкуються в Івано-Франківську. Ми всі боремося проти цього забруднення, і це нас об'єднує, і це об'єднює всі регіони України, тому що в кожному регіоні України є дана проблема. А чому, на вашу думку, от політичні партії дуже мало уваги в своїх програмах, взагалі, в передвиборчих кампаніях приділяють саме екологічним питанням? І загалом, чому в Україні досі немає такої потужної екологічної партії, як, скажімо, партія Зелених в тій же Європі? Ну, партія Зелених є в Україні. Ну, є, так. Чому вона не настільки потужна? Все-таки перед виборчим процесом дуже багато партій підписало цей меморандум з екоорганізаціями. Дуже багато говорили про те, що будуть підтримувати ці екологічні зміни в Україні, яких вимагає Європейський Союз від України. Але коли прийшлось голосувати, наприклад, за низку законів, то не назбиралось голосів. І ми бачили, що навіть такі прогресивні партії, як «Голос», вони не віддали свої голоси за екологічні закони. Тому, знаєте, всі обіцяють досить багато, а коли питання вже стосується по суті, прийняти якийсь закон, який би ну, фактично обмежив, там, пришвидшив ці перевірки Держекоінспекції, нівелював би відмови по перевірках Держекоінспекції, то, звісно, великі підприємства розуміють, що це є великою загрозою для їхнього бізнесу, і вони блокують ці закони. Чи є якісь, от, за вашими відчуттями, чи є запит у суспільстві на якусь таку екологічну, ну, скажімо, ну, якщо не партію, то хоча б на напрямок екологічний саме в політичному житті? Запит є, і те, які партії були створені в Києві, Фірсов створив свою партію, повністю екологічна партія, яка займається тільки екологією, але, на жаль, їм не вистачило голосів, щоб навіть зайти в Київську міську раду.
Запит є, і хочу сказати, що з кожним роком цей запит буде все більший, тому що все-таки забезпеченість населення росте, і потреба вже, знаєте, як було там 20 років назад, потреби просто, щоб було там робота і поїсти, вони вже не такі першочергові в Україні. Чим буде більше зростати заможність населення, тим більше ми будемо вже дивитися на інші такі напрямки, які покращують наше життя. А поки купівельна спроможність, наприклад, населення не буде зростати, ми завжди будемо думати за те, що нам потрібна робота, і навіть якщо ми працюємо на підприємстві забруднику, ми все рівно будемо відстоювати інтереси підприємства забруднику, тому що він дає нам можливість, ну, існування, можна сказати так. А коли буде стояти вибір, коли вже не буде першочергова можливість існування, ми тоді вже будемо звертати і більше уваги на більш такі проблеми глобальні, такі так само і на екологічні проблеми. Дякую вам за цю розмову, за цю позицію. Нагадую глядачам, що з 1 липня починається подача заявок. Шукайте більше інформації, подавайте. Починайте, можливо, з малого, тому що саме з малого, з малих активностей починаються великі справи дуже часто. Олексій Тарлевський, координатор громадського моніторингу «Еко-Сіті», був нашим гостем. Дякую всім, хто нас дивився. Не перемикайте, адже далі на Галичині ще багато цікавого. Будьте з нами.